Незважаючи на погоду, термометр незамінний у кожній оселі. Проте, як безпечно зібрати ртуть, якщо він розбився, лучани не знають. Ну, що-то зібрати ртуть треба. А як її правильно зібрати? Як зібрати? А от чесно не знаю. Точно не знаю. Медтехніка не хоче приймати. Потрібно зібрати вологою тряпочкою, ну, осколки, скажімо, і ту ртуть. От, і все. І куди потім це все? Ну, бажано утилізувати, але чи воно у нас так робиться, то, якщо чесно, то не знаю навіть. Але думаю, що це потрібно знати і потрібно, щоб якось доносили це до людей. Аби дізнатися, як безпечно зібрати ртуть, надзвичайники радять телефонувати 101. В режимі розмови спеціаліст проведе покроковий інструктаж. Коли розбиваються градусники, це не є підставою для реагування нашої служби. Саме перше, що робити, треба зібрати видимі частинки градусника. Стекло, колбочка. Не стільки страшна ртуть, як випари її. Тобто, в принципі, якщо ми зберемо, ну, хто де розбився градусник, швидко зберемо, помістимо то все в банку, то ніякої проблеми не буде. А далі здоров'я лучан під загрозою. Бо хоч і йдеться про розбитий градусник, хоч відпрацьовану лампу чи прибор, питанням утилізації місцева влада не опікується. На одному з інформаційних ресурсів Луцька тиражується інформація, що прийом відбувається у департаменті ЖКГ. Проте там вас спрямують до відділу екології Луцької міськради. Натомість і там небезпечний вантаж зі ртуттю приймають лише формально. Але на даний час радять тримати у себе вдома. Місто не визначилося з ліцензованою фірмою, яка займається утилізацією небезпечних речовин. На даний час укладена угода з місцевим підприємством, яке виготовляє нам контейнери для збору відпрацьованих енергоощадних люмінесцентних ламп побутових, в яких також міститься ртуть. Ці контейнери в подальшому будуть розміщені в громадських місцях на території міста. Поки таких контейнерів у Луцьку немає. І доки вони не з'являться, лучанам доведеться бути обережними з ртутними побутовими приладами.